У Москві потужна пожежа. На Камчатці зник Мі-8 і 22 пасажирів, які були там, а Україна продовжує наступ на Курщині і нищить ворожі колони ворога та й на загал всіх російських окупантів. Головні новини станом на цю мить розповім вам я, Ірина Узлова, в прямому ефірі 24 каналу на календарі 31 серпня, і Москва яскраво проводжає це літо. Можливо, останнє для неї. По кому палають твої колокола, Москва? Москва горить. Площа пожежі вже більше 1000 квадратних кілометрів. Ось так їм кара Божа повертається, проявляється у різноманітних колапсах і катастрофах. В країні-агресорці, в її столиці, масштабна пожежа вирує Москвою. Вже здійняли авіацію, гелікоптери, як бачимо, літають, щоб гасити її. У центрі Москви вогонь охопив тисячу квадратів. Міністерство надзвичайних справ країни-агресорки звітує про те, що потужна пожежа охопила триповерхову будівлю на Бережківській набережній у Москві. Вода не допомогла. І охопила другий поверх адміністративної будівлі на цій набережній в Москві, повідомляє прес-служба Головного управління Міністерства надзвичайних ситуацій Росії. Площа пожежі складає щонайменше 1000 квадратів. Наразі на місці працюють 110 фахівців та 35 одиниць техніки залучено, але, бачимо, не допомагає. Наразі встановлюються всі обставини події, інші подробиці невідомі. Згідно з сервісом тамтешнім Яндекс.Карти, рух на Бережківській набережні не ускладнений, але стовпи диму ускладнюють життя росіянам і москвичам цього ранку 31 серпня. Не лише це горить на території Москви, але дуже гарно палає, як бачимо. А на території Російської Федерації напередодні горіло ще й в торгово-розважальному центрі «Мегадибенка» на Мурманському шосе в області вже Ленінградській. З будівлі евакуйовували персонал, відвідувачів. І цього ж дня на території НВП «Оріон» у Дзержинську, область Нижегородська, стався вибух. За даними Держтрудінспекції, їхньої травми отримали двоє людей. Їх шпиталізували з термічними опіками тіла, зокрема з опіками верхніх дихальних шляхів, обличчя та шиї. Ось так воно і є, що коли ти починаєш війни проти інших країн, нічим не спровоковані, то тоді повертається не лише війна на твою територію, а й ось такі стовпи диму, катаклізми, незрозумілі пожежі, вибухи, інциденти, горить у Путіна все. Ну, ранок суботи на загал щасливий в лапках для країни-агресорки. Там із самого раночку десь на Камчатці загубили вертольотик Мі-8. Він зник буквально через 10 хвилин після зльоту на Камчатці, пишуть російські медіа. Телеграм-канал «Гнідавка», зокрема, який себе позиціонує як «Рідавка», повідомляє, що вертоліт Мі-8 із 3 членами екіпажу на борту зник через 10 хвилин після зльоту на Камчатці. Вертоліт Мі-8 на загал на борту перевозив 22 людей, і вони теж зникли. Належить він компанії «Вітязь Аеро». 3 членів екіпажу та 19 пасажирів перебували там, підтвердили згодом і в Росавіації. Повітряне судно слідувало маршрутом «Вулкан» Вачкажець, село Миколаївка. На «Вулкані» вертольотик забрав туристів, однак призначений час не приземлився і перестав виходити на зв'язок. Пропущені в нього. Рятувальники розпочали пошуки повітряного судна, але не знають, куди кидати ці рятувальники РФ. По 14 днів палають нафтобази на Ростовщині, вибухають багатоповерхівки і торгові центри в Москві і в Ленінградській області. Вертольоти падають, зникають, і все треба тушити, гасити, шукати. Я вже мовчу про нероблені дороги, обурення мешканців і різні прориви. То дамб, то теплотрас, то всього іншого на території РФ. Ось така велика територія, ганебна, маленька влада та її забезпечення. Рятувальники зараз ведуть пошуки гелікоптерами 8 компанії «Вітязь Аеро», який зник на Камчатці. Повідомив про це представник Росавіації Артем Кореняко. У Камчатському краї ведуться пошуки вертольота Мі-8Т авіакомпанії «Вітязь Аеро». Попередньо на борту вертольота перебувало 22 осіб, 3 члени екіпажу та 19 пасажирів. На пошуки зниклого повітряного судна вилетів інший вертоліт Мі-8. Може, теж пропаде, може, там Бермудський трикутник, але в небі. За словами представника
Росавіації Кореняка повітряне судно здійснювало переліти з майданчика в районі вулкану Вачкажець на майданчик Миколаївка. 7:15 за київським часом екіпаж вертольота не вийшов на зв'язок. Прес-службі МНС Росії повідомили, що на пошуки повітряного судна висунулося наземне угруповання Камчатського спас-центру. До вильоту готуються відомчі вертоліти з рятувальниками на борту. Губернатор регіону Володя Солодов уточнив, що після втрати зв'язку з повітряним судном було здійснено обліт території, який результатів не дав. Після цього було задіяно наземне угруповання рятувальників. Основні зусилля зосереджені на обстеженні долини річки Бистра, наголосив він. Але, очевидно, швидко це все не відбудеться. За фактом зникнення вертольота порушено кримінальну справу, стаття 263 Кримінального кодексу РФ. Порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту додали у прес-службі Східного управління слідчого комітету РФ на транспорті. Це вже енна по рахунку аварія громадської і не лише цивільної авіації Російської Федерації за цей рік. Вже десь до сотні скоро дотягне. Найбільші показники втрати різних бортів і російського авіафлоту на загал, і приватних компаній фіксуються. А чому? А тому що санкції західні такі працюють. Експлуатація, дотримання в належному технічному стані, а також підтримка за всіма параметрами літаків Російської Федерації неможлива через те, що майже всі деталі, які для цього потрібні, купувала Росія в Заходу, оцього вражеского. А тепер Захід хай і повільно розкачувався, зате швидко їде зі своїми санкціями, Росія від них таки потерпає, як ми бачимо. У Білгороді зросла кількість поранених внаслідок візиту дронів. Там неспокійно, Білгород теж ніколи не спить, і тому що з Білгородщини ведуться і велися вже, бо їм тепер не дуже вже є коли, обстріли наших прикордонних Харківщини, Сумщини і не тільки. В Білгороді та Білгородському районі кількість поранених росіян внаслідок удару збільшилася до майже півсотні, до 46, звітує про це губернатор області Слава Гладков. Внаслідок обстрілу Білгорода з боку України, звісно, нас звинувачують. 5 мирних жителів загинули, 46 осіб поранено. Зараз в лікарнях перебувають 37 осіб, 7 з них діти. Одна дитина перебуває у важкому стані, заявив Гладков у телеграмі, там таке відео записав. Він додав, що нібито удар було завдано з РСЗВ «Емпайр». Ну, краще збивати треба і взагалі перестати скидати то внештатним схождінням боєприпасів, то на загал бомби на Білгород, Шебекіно і не тільки. В Шебекіно теж обстріл, скаржився Гладков, що ще й двічі в одне місце. А взагалі не треба було що? Не треба було Путіну війну починати, яка 920-й день повномасштабно триває проти нашої країни і 11-й рік поспіль з моменту незаконної анексії Криму. Ось тоді Гладкову і не довелося би записувати такі відео і жалітися на життя. Зі свого боку, російський Міноборони РФ вже можемо його так називати, бо воно дійсно захищається. Але не від всього НАТО, а від того, що знову ж таки почало війну. І російські Міноборони РФ, їхні там мінзбиті, які відповідають за пресічення і збиття, звітують, що в ніч на суботу засоби їхньої неславної ППО збили 4 українські безпілотники над 3 регіонами буцімто, ну а може і не збили, хто ж його знає, вони завжди брешуть. Протягом минулої ночі, пишуть відомості Білоусова, припинено спроби київського режиму, це нас з вами вічні ми їхні терористи, здійснити терористичні атаки із застосуванням безпілотників літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО знищено 4 українські безпілотні літальні апарати. Звітують там 2 безпілотники, збиті на території Білгородської області та по одному на територіями Орловської, Курської областей. Ну, це вам все за те, що ви постійно нас атакуєте кожну ніч шахедами, ракетами, комбінованими, кривавими, масованими атаками по 200 плюс повітряних сіли. По нас запускаєте терористи, ви недолугі. Половина шахедів цієї ночі впали самі. Повітряні сили Збройних сил України розкрили незвичайний цікавий нюанс чергової нічної атаки Російської Федерації, яка відбулася в ніч проти 31 серпня. 2 безпілотники летіли в напрямку Росії, ще один до дружка Путіна, до Лукашенка в Республіку Білорусь. Ще вчора він тільки вітав його і орденом Андрія Незваного, як жартує Шительман, вітав, а от сьогодні летять, значить, туди безпілотники. Вже не вперше вони залітають на територію Білорусі, бо і безпілотники в Росії теж криворукі. Лукашенко збиває
але мовчить, поки терпить. Збито на загал 24 ударних безпілотники, які летіли по нас з вами. 25 упали самостійно, які молодці. Ще 3 полетіли в Росію та Білорусь, звітують наші повітряні сили ЗСУ. В ніч на 31 серпня 2024 року, а саме така дата на сьогодні на календарі, ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М», зокрема, із Воронезької області, 4 зенітними керованими ракетами С-300 із тимчасово окупованої Донеччини та 52 ударними безпілотниками типу «Шахет» із Курської області, поки що РФ. До відбиття повітряного нападу противника залучалися авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито 24 ударних безпілотники «Шахет», 25 локаційно втрачені, впали самостійно. 2 безпілотники полетіли в напрямку Росії, ще один у Республіку Білорусь. Протиповітряна оборона працювала в Київській, Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській, Чернігівській, Кіровоградській, Миколаївській та Сумській областях. Тривога тривала майже 4 години. ППО збила всі дрони РФ, які летіли на українську столицю. Росіяни в ніч на 31 серпня, в четвертий за тиждень, атакували Київ дронами. ППО збила всі безпілотники, які летіли на столицю. Дякуємо їм, повідомляє про це Київська міська військова адміністрація. За даними її очільника Сергія Попка, на Київ баражуючі боєприпаси заходили протягом всієї ночі хвилями із різних напрямків. Повітряна тривога в столиці оголошувалася 4 рази і сумарно тривала майже 4 години. Четверта повітряна атака на Київ за цей тиждень, як і під час останніх нападів, ворог знову застосовував ударні безпілотники попередньо на кшталт «Шахет», звітує Попко. На Київ баражуючі боєприпаси заходили протягом всієї ночі. Повітряна тривога у столиці оголошувалася 4 рази і сумарно тривала майже 4 години. Силами та засобами ППО всі російські ударні дрони були знищені. А попередньо в місті без руйнувань та потерпілих, як бачите, зауважує Попко, Київ був і завжди буде пріоритетною ціллю для російського агресора в цій війні. Тому наполегливо просить він, просимо і ми, киян і гості столиці, бути свідомими та дисциплінованими і виконувати правила поведінки, належні при оголошенні повітряної тривоги, прямувати до укриттів і берегти себе. Сьогодні в Харкові день жалоби. Мер Харкова Ігор Терехов нагадав, що вчора ворог завдав чергового страшного кривавого удару по Харкову. 6 загиблих, серед них дівчинка 14 років. Була вона вбита російським терористом Путіним, кривавим вбивцею, серійним маньяком біля дитячого майданчика. 80 людей поранені, з них 22 дітей, в тому числі 10-місячне немовля. В пеклі палатиме Путін і всі, хто біля нього, і всі, хто підтримують його війну, а роками, десятиліттями, століттями, поки не сконають там живцем. Співчуваю Терехов всім, хто втратив своїх рідних та близьких, і ми, звісно, також. Сьогодні в Харкові оголошено траур. Олег Синігубов, очільник Харківської обласної військової адміністрації, уточнив також зранку жахливі наслідки чергового терористичного акту імені Путіна. Ворог напередодні просто в розпал звичайного робочого дня, як завжди підступно він це робить, близько 15:40 здійснив авіаційний обстріл ФАБами 500 у 5 локаціях – в індустріальному, Слобідському районах та в центральній частині міста. Пошкоджено 82 багатоквартирних будинки, 11 приватних, 3 адмінбудівлі, 2 заклади освіти, бачите, які військові цілі в Путіна. Торгівельні заклади, 57 автомобілів, 2 складських приміщення, 10 гаражів і 1 приміщення підприємства. Постраждали майже сотня людей, 97 з них, 22 неповнолітні, у 5 дітей стан задовільний, 17-річної дівчини важкий. За уточненими даними правоохоронців загинуло 6 людей. Чоловік 74 років, дівчина 18 років, дитина 14 років, жінка 73 років, чоловік 49 років та жінка, яку деблокували останню, і дані ще встановлюються та уточнюються. Там падає все. В поліції показали кадри рятувальної операції після кривавого терористичного удару Путіна по Харкову. В день 30 серпня, нагадую, там також російські окупанти вчинили черговий теракт у Харкові, завдавши ударів керованими авіабомбами по звичайному багатоповерховому будинку. І ні, найманців НАТО там не було. Співробітники поліції вже за кілька хвилин були на місці події, надавали допомогу постраждалим, проводили операцію в край складних умовах, адже багатоповерхівка зазнала, як бачимо, суттєвих руйнувань. Публікує відео з місця теракту перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Діставали патрульні поранених з-під завалів знищеного практично вщент будинку, евакуйовували людей з заблокованих квартир, а також надавали медичну допомогу постраждалим. За ці всі злочини не тільки Гаага, а вже, як я вам і казала, пекло плаче по Путіну. Росіяни ударом по Харкову забрали життя
Ні, ніяких ні колумбійців, ні представників кривавого терористичного режиму, ні натівських найманців, а вбили молоду українську художницю Ніку Кожушку. І тепер їй назавжди буде 18 років. Внаслідок удару по Харкову, якого росіяни завдали 30 серпня, загинула 18-річна українська художниця Ніка Кожушко. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив поет і музикант Сергій Жадан, якому Ніка перед смертю надіслала свій новий малюнок. Сьогодні під час обстрілу в Харкові, написав Жадан, загинула Ніка Кожушко. Дуже юна, щира і обдарована. За годину до смерті вона надіслала свій новий малюнок, себто свій останній малюнок. Цьому немає пояснення і прощення теж немає, написав Жадан. Суспільне в одному зі своїх репортажів писала, що Ніка Кожушко захоплювалася українською культурою. Загибла художниця любила навзаєм творчість Жадана і композитора Юрія Гуржі. Своєю чергою заступниця головного редактора видавництва «Віват» Олена Рибка називає Ніку помічником світла. Вона зазначила, що художниця дуже тонко відчувала те, що зображала на своїх малюнках. Рибка додала, що Вероніка Кожушко дивилася на світ закоханими очима та іронізувала так, як крім неї ніхто більше не вмів. Вона тонка і якась цілковито прекрасна. Щоразу, як перетиналися у місті, захоплено спостерігала за нею. Такий промінчик світла, але водночас дуже сильний промінь. Вона малює, дуже тонко відчуває і, здається, сама не до кінця усвідомлює, скільки в ній всього. Коли вони з подругою підбігають обійнятися, обіймають дуже ніжно, бо, здається, вони зараз злетять, як кульбабки. Стільки в них було легкості. Можливо, щоб не злетіти, Ніка й одягала всі ці металеві різочки, перстенники, і я не можу прийняти цієї втрати, написала Рибка у Фейсбук. На смерть молодої художниці також відреагувала поетка Тетяна Власова і також показала малюнок, який Ніка подарувала кілька тижнів тому в театрі на Подолі в Києві. Ось так. Ми до цього, каже, не були знайомі, але зараз у мене є її малюнок. Сьогодні під час обстрілів Харкова Вероніка загинула, їй було 18, написала Власова у Фейсбук. Ось така ціна, яку ми платимо за початок Путіним війну, нічим не спровоковано. Ось на ці малюнки, на ці жертви і на десятки тисяч інших смертей, які ми платимо 11-й рік, Джейку Салівану я би пропонувала подивитися пошвидше і подумати. Подумати над тим, що він робить, а точніше ні. І такі, як він також. І всі ті, хто і далі можуть думати, що треба Путіну дати якийсь шанс, зберегти місточки переговорів, бояться розвалу цієї недолугого, мерзенного, схожого на великий гнидник утворення такого великого прища на мапі світу Російської Федерації. Вони бояться, що оце, оте, де шаман і Лєпс лучші герої, воно розпадеться. Бачите, що воно застосує ядерну зброю, яка, напевно, в неї такої якості, як і сам Путін з виду. Да, багато питань лишається. Столтенберг уперше прокоментував операцію Збройних сил України в Курській області Російської Федерації, додав, що керівництво НАТО не було заздалегідь поінформоване про плани України. Та вам скажи, ви ж дехто може туди і здати теж сусідам нашим. Операція Збройних сил України в Курській області законна і підпадає під право Києва на самооборону. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, як зазначив Reuters. Це перший коментар Столтенберга з приводу операції ЗСУ в Курській області. Його і послухаємо. Україна має право на самооборону. І згідно з міжнародним правом, це право не закінчується на кордоні. Керівництво НАТО не було заздалегідь поінформоване про плани України і не брало в них жодної участі. Україна наражається на ризик через наступ ЗСУ в РФ. Але українська влада сама має вирішувати, як вести війну. Зеленський ясно дав зрозуміти, що операція спрямована на створення буферної зони для запобігання російським атакам через кордон. Як і всі військові операції, це пов'язано з ризиками, але це рішення України, як захищати себе. Тим паче, що саме з Курської області гниди і обстрілюють Харківщину і інші наші прикордонні регіони. Ну, а Росія за це все платить своїй області. Наступ Збройних сил України в Курській області триває. І ще одна знищена російська колона в Курській області. Земля з Кловатою, груз 200 ми в місті. В районі селища Званої, ймовірно, 28 серпня відбувся приліт по ось цим представникам безславної кривавої путінської окупаційної армії. Жертви є, але всі мовчать, кажуть, нас все під контролем, пишуть зет-пабліки. Ви скоро теж замовкнете, тому що їх там і моніторять, і роти їм закривають.
Десантники наші також затровили 7 танків Російської Федерації на Курщині. Непоганий улов. Від Сі-80 окремої десантно-штурмової Галицької бригади затрофеїли новітні Т-90М, а також 4 Т-80 БВМ та 2 Т-72. Українські десантники з початку операції в Курській області вже на загал затрофеїли 7 російських танків, зокрема і новий російський Т-90М. Про це повідомляють десантно-штурмові війська Збройних сил України. Від Сі-80 окремої десантно-штурмової Галицької бригади затрофеїли кілька танків ворога. Я завжди мріяв затрофеїти російський танк, поділився один з українських десантників на відео, яке виклала бригада. Таким чином йому разом із воїнами СБУ вдалося захопити декілька нових Т-80-х на околицях міста Суджа, перші дні боїв у Курській області. За словами офіцера-танкіста Галицької бригади, захоплені танки стануть хорошим поповненням та підсилять танковий кулак львівських десантників в майбутніх боях з росіянами. Офіцер наголосив, що деякі затрофейні танки мають невеликий пробіг і практично недавно зійшли з конвейера, а інші потребують ремонту, нічого, поремонтуємо. Тим часом президент Чехії не бачить зв'язку між успіхами Росії під Покровськом і операцією Збройних сил України в Курській області. Зраду навколо чого, так би мовити, часто розганяють і наші великі диванні експерти. Президент Чехії Петер Павел вважає, що просування російських сил на Покровському напрямку аж ніяк не пов'язане з діями Збройних сил України в Курській області. Про це він розповів 30 серпня під час прес-конференції в Празі. Це просто означає, що російське керівництво і далі рухається до цілі захопити територію всіх 4 областей, ось так базує Павел, які вони вважають своїми. І це те, чого вони хочуть досягнути впродовж часу, поки погода сприятиме для військових операцій, зауважує він. Чеський президент також наполягає, що Захід має почати вчитися на помилках і збільшити підтримку України. Ми теж говоримо, зокрема, і наші військові експерти, які постійно є гостями і моїх інтерв'ю, і Роман Світан, і Олександр Мусієнко, що якби ми не почали наступ Курській області, то Росія б ніяким чином не припинила би водночас наступ на Покровському, Торецькому та інших напрямках нашого фронту, тому що хворого імперського імбіцила мета вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей 11 рік не сходить з думки. Тому відтак він і атакує на цих напрямках і на всіх інших. Бачачи всі ці звірства росіян, вбивство наших дітей, художників, людей, постійні штурми та наступи, ми вирішуємо, що нічого спільного з ними бути не може. І Україна розриває лінію, останню лінію засекреченого телефонного зв'язку з Москвою. Кабінет міністрів України припинив роботу лінії прямого засекреченого телефонного зв'язку між Києвом і Москвою. Чому тільки зараз, а не раніше? Вона існувала з 1998 року. Про це повідомив постійний представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Варто зауважити, що на сайті Верховної Ради України міститься постанова номер 156 про укладення угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Російської Федерації про організацію лінії прямого засекреченого телефонного зв'язку між Києвом і Москвою від лютого 16 числа 1998 року. Припинено дію угоди між Кабінетом міністрів України та урядом РФ щодо організації лінії прямого засекреченого телефонного зв'язку між Києвом і Москвою, вчинений в лютому 98-му році, написав Мельничук. У 2023 році Кабмін припинив дію угоди між Україною та Російською Федерацією щодо координації діяльності залізничного транспорту. І у серпні минулого року Україна розірвала низку угод із Росією, Іраном, Білоруссю та Сирією. Також наприкінці жовтня президент України Володимир Зеленський запропонував парламенту розірвати консульську угоду між Україною та Російською Федерацією. Між тим продовжують пояснювати і аналізувати експерти, що ж відбувається навколо потенційної поїздки Путіна до Монголії, яка запланована на 3 вересня, і чого його там не арештують. В МКС пояснили, як Монголія може уникати арешту Путіна. Римський статут передбачає, що за певних обставин держави можуть бути звільнені від зобов'язання здійснювати арешт. Монголія, як підписант Римського статуту, зобов'язана співпрацювати з Міжнародним кримінальним судом, проте може бути звільнена від обов'язку арештувати російського диктатора Путіна, розповів представник суду Фаді Ель-Абдала у коментарі BBC. Держави-учасниці суду, зокрема Монголія, так зобов'язані співпрацювати відповідно до глави 9 Римського статуту, угоди, на підставі якої був створений Міжнародний кримінальний суд, заявив він. Разом із тим, угода передбачає, що за певних обставин держави може бути звільнені від зобов'язання здійснювати арешт. Зокрема, якщо вони будуть змушені порушити договірні зобов'язання з іншою державою, або якщо це порушить дипломатичний імунітет особи або майна третьої держави. За словами Ель-Абдала, у разі відмови від співпраці судді МКС може зробити відповідний висновок і повідомити про це асамблею держав-учасниць. Да, уж дуже загрозлива санкція. Після цього асамблея може вжити будь-яких заходів, які вона вважатиме за потрібне. Нагадаю, в Кремлі напередодні рот Путіна прес-секретар Кремля Пісков заявив, що не переживають через візит Путіна до Монголії. Блумберг наповідомив,
що Путін отримав запевнення перед запланованим візитом до Монголії, що він не буде заарештований за ордером МКС, виписаним на нього і Марію Львову Білову, його поплічницю у викраденні українських дітей 17 березня 2023 року. Хто впливає на Монголію? Чи не Китай часом? І чому поїздка Джейка Салівана, радника президента США з нацбезпеки до Китаю, завершилася, практично, здається, нічим. А може, я і помиляюся. Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, до нас долучається і точно допоможе нам в цьому розібратися, як завжди. Пані Аліно, щиро вітаю, рада бачити, слава Україні. Доброго дня, героям слава. Минулої години спілкувалися з Олександром Леоновим, політологом та виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА. На його думку, на Монголію може впливати ніяка ж не Росія, а Китай, який так підкліпнув двічі і каже, не арештовуйте Путіна цього разу. А чому Китай так переживає за диктатора, коли він уже втрачає обличчя навіть перед своїми поселенцями російськими? Справа в тому, що Китай дійсно має певний вплив на Монголію, не тільки Китай, не тільки Росія. Монголія слідує так званій політиці третього сусіда і розуміє, що вона знаходиться ніби в утисках між Росією та Китаєм, намагається диверсифікувати свою зовнішню політичну діяльність, в першу чергу за рахунок Сполучених Штатів Америки. Тому я б сказала, що США тут мають також вагомий вплив на цю країну. Щодо Китаю і чому вони так бояться за Путіна, то тут я думаю, що справа в тому, що для Китаю зараз утворилася максимально вигідна ситуація, тому що вони продовжують спонсорувати режим у Москві, допомагають йому виживати. В обмін на це Росія залишається, умовно, прокитайською, скажімо так, і зберігає оцю антиамериканську спрямованість, що допомагає Китаю в інформаційному протистоянні зі США і з Заходом в цілому, в ідеологічному протистоянні. Тому, по великому рахунку, для Китаю не так принципово, хто конкретно буде очільником в Москві, очільником Кремля, чи то буде Путін, чи то хтось його з наступників. Головне, щоб загальна отака рамка і загальна спрямованість керівництва в Росії залишалася прихильною до Китаю. А от там по персоналіям їм насправді не принципово, хто конкретно. Я думаю, що вони зможуть домовитися в майбутньому, хто би не був наступником Путіна. Але ж, пані Ліно, це такий, скажімо так, показник черговий від Путіна всьому світу, що він може з високої гори накласти на ордери Міжнародного кримінального суду і не тільки. А хто може попливати, щоб такого не було? І, можливо, ми в Монголії можемо побачити хоча б якісь такі демарші, чи від певних суддів, чи від суспільства, бо Монголія демократична країна, як не крути, принаймні хоче себе такою позиціонувати. Це дійсно так, і це буде дійсно прецедентом, якщо Путін приїде до Монголії і арешту не відбудеться. Це дійсно буде прецедент, і це буде свідчити про ті прогалини, які існують у сфері міжнародного права, яке не є ідеальним однозначно, яке треба вдосконалювати і розвивати в подальшому. Путін зараз намагається, по-перше, зробити вигляд у ці всі візити його, нещодавно в Азербайджан, зараз в Монголію. По-перше, він намагається підтвердити, продемонструвати населенню, що нічого не відбувається. Я маю на увазі, ніяких ЗСУ, ніякі в Курській області немає, ніхто там не просувається, взагалі немає жодної проблеми, немає причин для паніки. Все нормально, все за планом, і Путін може собі дозволити не реагувати на гуманітарну ситуацію в Курській області, а навпаки подорожувати світом. Друге, Путін, оскільки донедавна от в нього, до Монголії, принаймні, якщо ми подивимося, як пройде візит, перелік країн, якими Путін міг би подорожувати, був досить обмежений. От Азербайджан, наприклад, це була для нього можливість продемонструвати, що залишаються в Росії друзі, причому це друзі не західні, умовно, скажімо так, друзі, які продовжують співпрацювати з Російською Федерацією. Плюс це, знову ж таки, колишні радянські республіки і так далі. Тобто, що в Росії все нормально, зовнішня політика розвивається. Попри санкційний тиск і дипломатичну ізоляцію з боку європейських держав, з боку Північної Америки, США, Канади, так, все нормально. Тобто, зовнішня політика може розвиватися і надалі. З Монголією, я думаю, що Сполучені Штати будуть робити спробу для того, аби повпливати, щоб, можливо, відбувся скасування цього візиту. Тут, на жаль, передбачити, як відбуватиметься ця ситуація в подальшому, досить складно, тому що Монголія взагалі дуже цікава країна, дуже цікава в географічному, геополітичному контексті. Монголія – це країна, якій дедалі більше приділяють увагу різні міжнародні актори, різні країни.
В Монголії останнім часом дуже активно розвиває відносини з Францією, так, тому що це багато на природні копалини країна. Еммануель Макрон от буквально минулого року після перевороту в Нігерії відправився до Монголії. Це був перший в історії візит і зустріч. Потім президент Монголії був в Єлісейському палаці, вони домовлялися про постачання урану і так далі. Навіть Папа Римський цього року був в Монголії. Ну, тобто це такий тренд, скажімо так, за яким треба дуже уважно спостерігати і за тим, яка увага приділяється цій країні. Країна дійсно демократична, але, ну, знову ж таки, це от поки що така непередбачувана трохи ситуація. Для мене було трохи неочікувано, насправді, що попри всі спроби Монголії, для якої зараз відкрилося таке величезне вікно можливостей для співпраці, для розширення співпраці, не тільки з країнами там Центральної Азії, з країнами Східної Азії, Японія, Південна Корея, це всі ті держави, які дуже зацікавлені в розширенні співпраці з Монголією, які готові допомогти Монголії зменшити свою залежність від Росії та від Китаю. Хоча це, ну, певною мірою проблематично через все ж таки географічне розташування, але тим не менш. Сполучені Штати Америки активно співпрацюють з Монголією у сфері військовій, оборонній. В них є спільні проекти, навчання. Монгольські офіцери їздять до США на навчання. Тобто можливостей досить багато. І от такий крок, оскільки, ну, за попередніми даними, саме від президента Монголії відбулося це запрошення, так, на адресу Путіна. Трохи було трохи неочікуваним, тому що це дійсно буде досить серйозний прецедент. І як на нього реагувати, поки що складно сказати, тому що з одного боку Монголія – країна, яка щодо російсько-української війни, там є окремі політичні сили, які окремі політичні лідери, які висловлювали свою прихильність Україні, які засудили дії Російської Федерації досить однозначно. Там в Монголії є лідери, і серед політичної еліти є представники, які навчалися в Україні раніше, і вони досить тепло відносяться до України. Тому там є з чим і з ким працювати, і з ким розвивати відносини. І у випадку, якщо Путін поїде до Монголії і ніяким чином Монголія не відреагує на ордер МКС, ну, тут дійсно буде проблематично продовжувати двосторонню співпрацю, а дуже хотілося б, тому що країна дуже цікава. Так, пані Ліно, якраз хотіла спитати, чи достатньо ми уваги приділяємо, але теж почули відповідь, дякую. А будемо пильно стежити і робити, звісно, і висновки та думати, де і нам, можливо, треба посилювати співпрацю з такими країнами, аби потім опісля вже не думати, як виправити те, що може відбуватися. Джейк Саліван, радник Джо Байдена з питань національної безпеки, з'їздив, значить, в Пекін, там зустрівся у четвер з очільником КНР Сі Цзіньпіном, що теж прикметно, на такому рівні, найвищому, фактично, пройшли ці перемовини. За результатами бачимо, що? Ну, що, нічого не бачимо. Можливо, буде телефонна розмова, а не зустріч Байдена і Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін каже, в цьому мінливому та неспокійному світі потрібна солідарність і координація, не відчуження чи регрес. Власне, чому ось так, якось прохолодно, а можливо, навіть із якоюсь критикою чи непорозумінням, як західні медіа, зокрема, оцінюють результати цієї зустрічі, все пройшло, як багато могло там бути України, і чи нам нічого від цього не перепало? Прохолодно можна так сказати, але це не дивно, враховуючи, що це дві ключові світові держави, які конфліктують одна з одною, які конкурують одна з одною за світовий вплив, які мають абсолютно полярні погляди на подальшу еволюцію системи міжнародних відносин. Тому той факт, що в них отакі зберігаються такий прохолодний от клімат у їхніх відносинах, це цілком природньо. Справа в тому, що візит насправді дуже важливий, попри його результати, які, можливо, для нас не зовсім, ми не зовсім задоволені цим результатом. Справа в тому, що Саліван, здається, перший радник з Нацбезпеки США, який прибув до Китаю з візитом з 16-го року. Тобто це вже певний позитивний момент в контексті саме американо-китайських відносин. По-друге, окрім того, що Саліван зустрівся з Сі Цзіньпіном, що дійсно само по собі важливо, він мав розмову із Ван І, який зараз є міністром, залишається міністром закордонних справ КНР. І на мою думку, головним є те, що він зустрівся, причому вперше, здається, день свого візиту з генералом Джан Юся, який зараз обіймає посаду заступника голови Центральної воєнної ради КНР, очолює яку Сі Цзіньпін. І він відомий як досить близький друг до Сі Цзіньпіна і ключовий його радник з питань воєнних, з питань оборонних.
І Саліван підіймав на цій зустрічі питання про пряму військову комунікацію. Я маю на увазі на рівні військових. Це дуже важливо, тому що оці контакти – це те, що дозволяє думати і припускати, що подальший розвиток двосторонніх відносин буде, хоча й прохолодним, але стабільним і головне контрольованим, тому що Саліван підіймав питання і Тайваню в тому числі. І знову почав говорити про те, що закликати США, про те, що США повинні припинити озброювати Тайвань, що будь-які кроки на шляху до визнання незалежності острова, це буде величезний ризик для регіональної безпеки і так далі, і так далі. Тобто, знову ж таки, нічого нового. Але це дуже важливо, що сторони підтримували саме от пряму комунікацію на лінії військових, тому що конфронтація між США та Китаєм – це той тренд міжнародних відносин, який таку червоною ниткою простежуватиметься ще кілька десятиліть так точно. І тому, якщо сторони, попри всі розбіжності, які вони мають у своєму менталітеті, у своїх поглядах на світову політику, попри те, що вони все ж таки намагаються шукати спільні точки дотику, вони намагаються підтримувати комунікацію, це дуже важливо, тому що інакше справа рухатиметься до, насправді, війни. Ще одне важливе питання, яке підіймалося, яке у нас теж якось не зовсім багато уваги ми зараз йому приділяємо, це ситуація в Південно-Китайському морі. Це акваторія, в якій вже десятиліттями точаться територіальні суперечки, і от останнім часом інтенсифікувався конфлікт між Китаєм та Філіппінами. Філіппіни взагалі досить приваблива в цьому контексті геополітичному країна для Сполучених Штатів Америки, які зараз і отримали можливість будувати нові додаткові бази воєнні на архіпелазі. Це, звичайно, не подобається Китаю, тому Південно-Китайське море – це ще один такий регіон, вибухонебезпечний, конфліктогенний, де може спалахнути конфлікт між США та Китаєм. Тому що це ще один важливий момент, який вони проговорювали. І дуже важливо, що комунікація пряма зберігається, знову ж таки, тому що треба не забувати, що все ж таки це дві ядерні держави. І потенційний конфлікт між ними може мати абсолютно непередбачувані катастрофічні наслідки. Щодо російсько-української війни, тут, судячи з усього, Китай не змінив своєї риторики, не змінив свого погляду, попри успіх ЗСУ в Курській області. Китай все одно не вірить у військову перемогу ані Росії, ані України військовим шляхом. Вони дуже уважно спостерігають за розвитком подій. Сі Цзіньпін повторив, Іван І повторили своє побажання про те, аби географія конфлікту не розширювалася. Тут, тому ж таки, нічого нового немає. Вони про це говорили ще, коли підписали разом з Бразилією цей двосторонній політичний консенсус. Чому так? Тому що попри те, що Росія продовжує шантажувати світ, продовжує будувати якісь там червоні лінії і погрожувати, що у випадку, як це було, зокрема від імені Медведєва, що будь-які воєнні дії на території безпосередньо Російської Федерації, це вже буде привід до стосування ядерної зброї. Це важливий факт, насправді, якби ми не ставилися до Медведєва або загалом до інших, так би мовити, представників російського керівництва, це все одно загроза, яку не можна нехтувати, яку не можна недооцінювати насправді. І от той факт, що в Китаї, судячи з усього, уважно стежать і не розуміють, і не можуть прогнозувати наступні кроки Росії. Путін зараз ніби робить вигляд, що все нормально, нічого в Курській області не відбувається, подорожує світом. Але, знову ж таки, оцей аргумент, це прохання, так, щоб географія конфлікту не розширювалася, свідчить про те, що навіть в Китаї не можуть спрогнозувати подальші дії Росії і сприймають російське керівництво як ірраціональне, яке може піти на будь-які непередбачувані кроки. Тому це теж, в принципі, такий показовий момент. А той факт, що Саліван заявив, що точки зору не співпали, скоріш за все, в Пекіні знову наполягали на мирних переговорах і, скоріш за все, на тимчасовому перемир'ї. Пані Ліно, у нас буквально хвилина. Російським компаніям все важче і важче проводити платежі з Китаєм. Reuters про це нагадує, повідомляє. Десятки мільярдів юанів у підвішеному стані. Працюють санкції, але і ось це якраз політичне нерозуміння, чи є в Росії взагалі якісь плани, відчуття, що вона слабша, теж грає роль, я думаю, на те, аби ці санкції були реалізовані. Частково так, але тут переважно страх Китаю перед вторинними санкціями, які можуть накласти Сполучені Штати Америки за співпрацю з російськими клієнтами. Тут це от основна мотивація Китаю і основний той батог, який, очевидно, працює ефективно. Дуже добре працює, нам подобається. Пані Аліно, спасибі вам величезне за ваші професійні коментарі, за ваш час. Дякую, що його для нас знаходите і за вашу роботу. На все добре, до зустрічі. Аліна Гриценко, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, була з нами на зв'язку, друзі.
Нагадую, що говорили ми про поїздку радника з питань нацбезпеки США Джейка Салівана до Китаю, про те, що і питання російсько-української війни там обговорювалося. Сі Цзіньпінь, очевидно, не розуміє, як і сам, власне, Путін, які подальші дії в Росії. Тому відтак заяви були більш ніж абстрактні, знову сходились до переговорів. Говорили і про питання американсько-китайської співпраці, звісно. Конфронтація не щухає все ж таки на різних рівнях і політичних, і економічних між цими двома потужними світовими гравцями. Ну, що ж, поки залишається більше питань тут, ніж відповідей, але немає війни, і слава Богу. Є наш збір, який триває на 10 ударних дронів для сил спеціальних операцій. Друзі, дякую вам безмежно, що ви долучилися, що ви почули. 82% вже зібрано. Сама завжди долучаюся. Цим теж в паузі, яка в нас скоро буде, і займуся. І вас дуже попрошу, бо вже збираємо ми не перший тиждень. Давайте пришвидшимося. Ви знаєте, наскільки наші ударні дрони є великою бідою, напастю, проблемою для російських окупантів. Хай так і буде. 430 тисяч гривень нам потрібно, 82% вже зібрано. На превеликий жаль, вже не зможе задонатити на ці дрони 18-річна художниця з Харкова, яку напередодні вбив своїм обстрілом з скабів Путін. А ми можемо з вами ще це зробити, щоб було менше російських воєнних злочинів проти нас. Давайте, будь ласка, долучатися разом, бо ця перемога спільна у всіх сенсах, і екзистенційних, і фінансових також, бо ми допомагаємо нашій армії, щоб не довелося, не приведи Господи, більше ніколи в цьому житті допомагати чужій. Зараз буде невеличка пауза в нашому ефірі. Я, Ірина Узлова, сюди повернуся. Поговоримо якраз про ситуацію на російсько-українському фронті, поговоримо про День авіації нашої і поговоримо, що шокувало і здивувало не лише оточення сирського, а й пересічних українських бійців. Невеличка пауза, повертаємось.